Du sagst. Дякую. В нашій державі зараз війна. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання світу пам'ять українців, які загибли внаслідок збройної агресії Російської Федерації, наших випускників, нашу Юлю Здановську, воїнів, які полягли, захищаючи нашу державу, нашу незалежність, мирних громадян, які загинули внаслідок війни. Дякую. Шановні наші гості, шановні учасники нашої зустрічі, механіко-математичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка щиро запрошує вас до зустрічі з нагоди Дня відкритих дверей нашого факультету. Ви знаєте, ми повинні працювати над відновленням і розбудовою нашої держави. І тому кожен на своєму місці повинен робити все, що в його силах, ба більше, ніж все, що в його силах. Ми, свого боку, зобов'язані працювати над розбудовою нашої інтелектуальної еліти. Тому ми наших випускників середніх загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, колегіум запрошуємо вступати на наш факультет. Ми вам гарантуємо якісну освіту. Ми вам гарантуємо якісну і професійну траєкторію вашого подальшого працевлаштування. За нашими випускниками, за вами, нашими абітурієнтами, майбутнє нашої держави, майбутнє нашої незалежності, майбутнє нашої України. Сьогоднішню нашу зустріч ми організуємо в такий спосіб. Спочатку ми зовсім коротко нагадаємо вам про ті освітні програми, за якими здійснює підготовку фахівців механіко-математичний факультет. І саме основний акцент нашої зустрічі буде на нововведеннях в
правил вступу 2022. Про це нам розкажуть представники відбіркової комісії нашого факультету. І обов'язковий блок запитань-відповідей вже традиційний, на який ми постараємося надати відповіді на всі ваші запитання. Ну що ж, починаємо. І я з величезним задоволенням хотіла би передати слово доценту кафедри інтегральних і диференціальних рівнянь механіко-математичного факультету пані Ірині Касімовій. Вітаю всіх на нашому заході. Отже, давайте познайомимося із освітніми програмами, за якими проводить набір і відтаки навчання механіко-математичний факультет. І почнемо ми із першої освітньої програми, це освітня програма «Статистика». Статистика підготовляє фахівців, які будуть працювати у таких прикладних галузях, як статистика, аналіз ринків, страхування, фінансова та економічна аналітика. Як бачите, можуть бути спеціалісти по виході з навчання за цією програмою у спеціалісти у Big Data, така досить популярна на сьогоднішній день галузь із машинного навчання, управління ризиками. А для цього впродовж навчання на даній освітній програмі наші студенти вивчають як фундаментальну математику, такі теоретичні ґрунтовні знання різні, і вивчають курси теорії ймовірності, математичної статистики, теорії випадкових процесів, а також все це підкріплюється також за допомогою різних курсів із програмування. Зокрема, вивчаються мови програмування різноманітні, класичні, сучасні, такі як Python, R, C, C++, SAS та інші. Наступна наша освітня програма – це комп'ютерна математика, відносно молода, але досить популярна серед вступників освітня програма. Що стосується комп'ютерної математики, хочеться сказати наступне, що наш сучасний цифровий світ, мабуть, важко уявити без гарних IT-спеціалістів, оскільки ми маємо завжди зараз справу із великими об'ємами даних, відтак їх треба десь зберігати, обробляти, аналізувати, ну і як результат робити ще й певні прогнози. Тому, навчаючись на програмі комп'ютерна математика, наші студенти мають можливість, звичайно, стати фахівцями у, зокрема, у IT-сфері. І, як відомо, знаючи, маючи зворотній зв'язок від роботодавців, від IT-компаній провідних, ми розуміємо, що без ґрунтовних математичних знань не виходить гарний IT-спеціаліст. Попри те, що зараз досить обширний ринок у нас і курсів, які кажуть, що можна мати мінімум математичних знань, хоча для того, щоб розв'язувати якісь глобальні задачі, все-таки потрібно глибоко вникнути в проблематику, відтак глибоко вникнути в математику і потім вже застосовувати відповідно ті прикладні аспекти, яких навчаються, зокрема, і на механіко-математичному факультеті. Студенти, які проходять навчання за освітньою програмою комп'ютерна математика, також вивчають і основні фундаментальні теоретичні математичні дисципліни, і також велику кількість, звичайно, курсів із програмування. Відтак, у них також мають вони справу і з візуалізацією даних, і з алгоритмами машинного навчання, і з роботою з базами даних. Все те, що вимагається зараз на сучасному, знання чого вимагається зараз на сучасному ринку праці. Ну і, звичайно, важко собі, мабуть, уявити механіко-математичний факультет без такої освітньої програми класичної, як математика. Проте, можливо, розбиваючи стереотип, це не лише просто теоретичні знання з математики, і по виході студент, можливо, випускник, можливо, задумується, ким він може стати. Насправді, все не зовсім так. Крім фундаментальних знань, навчаючись на програмі математика, наші студенти мають можливість, звичайно, вивчати також велику кількість і курсів з програмування, і отримувати практичні знання.
поруч із фундаментальними теоретичними знаннями. Також наші студенти проходять на різних програмах наших освітніх, проходять практику у провідних IT-компаніях, зокрема, де вони вже пробують себе як молоді спеціалісти і будують собі базу для подальшого працевлаштування. І будучи вихідцем з МЕХМАТу, закінчивши освітню програму математика, можна також стати і спеціалістом із дата-аналізу, із бізнес-аналітики, і, зокрема, IT-спеціаліст – це те, що, звичайно, у нас останнім часом досить популярно. Наступна програма – комп'ютерна механіка. Ну, ми знаємо, що механіка, мабуть, лежить в основі всіх технологій, технологічних процесів в нашому житті. Що стосується освітньої програми комп'ютерна механіка, то, звичайно, розбиваючи знову стереотипи, це не зовсім про гайки чи болти, як жартують наші механіки, це про сутність речей, що мається на увазі. Не всі задачі, не всі ті моделі, які складаються для механічних процесів, зокрема, можна розв'язати аналітичними способами. Тому тут у нас вмикаються такі способи, як чисельні, які потрібно, звичайно, обробляти, до яких потрібно застосовувати сучасні інформаційні технології. Якраз цьому, зокрема, навчаються і наші комп'ютерні механіки. Також проходять практику у провідних IT-компаніях, також мають можливість працевлаштовуватися у різних компаніях, не лише IT-компаніях, а у машинобудівних компаніях, у різних компаніях, назви яких ви можете зараз бачити перед собою на екрані. Тому це такі, також можна сказати, універсальні спеціалісти, тому що, як стверджують самі комп'ютерні механіки, якраз компмех – це про універсальність. Ну і ще один жарт механіків. Звичайно, що механіки здатні перевернути світ, якщо знайдуть свою точку опори. І п'ята, крайня освітня програма на механіко-математичному факультеті – це середня освіта математика. Звичайно, ми готуємо і висококваліфікованих вчителів, які проходять навчання за даною освітньою програмою, можуть бути і викладачами, викладачі, вихідці з МЕХМАТу, справжні професіонали. Також хочеться зауважити, що студенти, які проходять навчання за освітньою програмою середня освіта математика після другого курсу, мають можливість обирати собі спеціалізацію, або ж це викладання у середній школі, або ж це комп'ютерна математика. І відтак обрати собі сферу до душі. Постає питання, чому ж все-таки МЕХМАТ? Відповідь на це питання досить проста. Складається у мене, зокрема, воно складається із декількох блоків, скажімо. Блок перший. Відомий світовий рейтинг кращих професій за 2021 рік. До топ-10 професій 7 відносить якраз ті, які ви можете здобути на механіко-математичному факультеті. Це спеціаліст дата-аналізу, це статистик, це математик, це професор університету, це спеціаліст із дослідження операцій, це спеціаліст із захисту інформації і актуарій. Також, що хочеться ще сказати про те, що в нас життя наше дає нам щоразу якісь нові виклики. Зараз наше суспільство, зокрема українське і світове, стоїть перед таким страшним викликом, як війна. Тому найближчим часом прогнозується, звичайно, попит на спеціалістів в оборонній сфері, у різних сферах, які будуть стосуватися відновлення, реновації всіх сфер життя нашої країни. І, як правило, вони пов'язані із спеціалістами, які знаються на глибокому вивченні як фундаментальних теоретичних дисциплін, так і прикладних аспектів цих дисциплін. Всім цим
ми можемо забезпечити на всіх освітніх програмах, кому яка до душі припадеться. Крім того, що стосується ще освітніх програм на механіко-математичному факультеті, раптом ви вступили на освітню програму, почали навчання, з'ясували під час навчання, що все-таки до душі вам, ну, як більше познайомились, до душі вам якась інша програма, максимально йдемо на зустріч студентам для переходу між програмами. Також хочеться сказати, що якщо ви вже ознайомилися із інформацією стосовно наших освітніх програм, ви вже знаходитеся, можна сказати, на першому щаблі, на такій умовній драбині до вершини свого успіху або ж до своєї кар'єри. Наступний ваш крок – це успішне складення відповідного національного мультидисциплінарного тесту. Потім визначаєте пріоритети і очікуєте повідомлення про зарахування. Такі кілька простих кроків приведуть вас до успішного майбутнього. Ми вас всіх запрошуємо на механіко-математичний факультет. Вибір широкий, вибір програм кожному до душі і до серця прийдеться, я думаю. Ну і в результаті ви отримаєте квиток в точно успішне, забезпечене майбутнє, оскільки всі наші програми готують, як я вже сказала, фахівців у різних сферах, які є і цікавими, і прибутковими. Це те, що цікавить, як правило, наших випускників. І крім того, це постійне самовдосконалення, це постійна дисципліна, це постійна самоосвіта, яка, власне, становить основу гарного спеціаліста і гарної людини. Ми всіх вас запрошуємо на механіко-математичний факультет. Будемо вас чекати. Успіхів! Дякую, пані Ніно. Отримали ви таку вичерпну інформацію. Зрозуміли, що першу щаблину, оскільки ви підключилися до нашої зустрічі, ви вже подолали. Про інші щаблинки розкажуть наші інші колеги. Але перед тим, як з величезним задоволенням передати слово представникам відбіркової комісії нашого факультету, я хотіла би зазначити те, що факультет пишається своїми випускниками. Випускники у нас працюють в різних сферах. Випускники примножують здобутки нашої держави, світової математики, світової промисловості, економіки. Останній здобуток нашої випускниці прогримів на весь світ. Наша випускниця Маріна Вязовська отримала премію Філдса, премія, яка є аналогом Нобелівської премії, але для математиків. Причому хочу зазначити, що вона друга в світі жінка, яка отримала цю премію. І за всю історію існування Філдсівської премії вона є другою українкою, другим українцем, українським математиком, який здобув таку високу відзнаку. Тому вступайте до нашого факультету, виборюйте знання, знаходьте своє місце в економічному розвитку нашої держави і нашої світової економіки, здобувайте, перемагайте, ставте високі цілі. І я передаю слово чарівній представниці відбіркової комісії, доценту кафедри алгебри і комп'ютерної математики, пані Ірині Циганівській. Доброго дня, шановні випускники, батьки і колеги. Ви вже почули інформацію стосовно освітніх програм, на які ми здійснюємо набір. Хочемо розповісти вам про основні такі етапи вступної кампанії в цьому році. Відразу хочу зазначити, що повна версія презентації знаходиться на сайті Центральної приймальної комісії. Ми частину використаємо саме для механіко-математичного факультету. Отже, Вступ на перший курс. Як ви вже знаєте, з 1 липня почалась реєстрація електронних кабінетів вступників, в якому вам необхідно вказати контактний номер телефону, завантажити фото 3x4, це буде використовуватись для студентського квитка, додати сертифікат
НМТ або ЗНО, якщо вони вказали його дані під час реєстрації кабінету, а також за потреби додати сертифікат ЗНО минулих років. Потім наступний етап – це прийом заяв відступників, який розпочнеться з 29 липня по 23 серпня до 18 години. Стосовно цього етапу я далі розповім більш детально. Наступне – оприлюднення списку рекомендованих за державним замовленням. Він відбудеться не пізніше 29 серпня. Що це мається на увазі? У вас в статусі в особистому кабінеті зміниться, скажімо, одна з ваших заяв, статус допущено зміниться на статус рекомендовано. Наступний етап – це виконання вимог для зарахування на навчання за державним замовленням. Тобто, що це означає? Це прийом документів. Ви маєте надати документи для вступу. Цей етап розрахований з 29 серпня по 2 вересня до 18.00. Після того, 5 вересня, у вас в особистому кабінеті зміниться статус рекомендовано на зараховано, тобто буде відбуватись зарахування за державним замовленням. І нарешті до 30 вересня буде зарахування вступників на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. Вступ на бюджет та пріоритети. Що тут мається на увазі? Це те, що я казала стосовно другого етапу, я розкажу більш детально. В цьому році на бюджет ви можете подати 5 заяв, на контракт до 20 заяв. У кожній заяві на бюджет вступники зазначають її пріоритетність. Тобто з першого по п'ятий пріоритет, що це мається на увазі? Першим ви обираєте найбажаніший освітню програму, на яку ви хотіли вступити, і п'ятий – це найнижчий, тобто те, що ви знаєте, що ви точно вступите, але теж хотіли би вступити, ну, трошки менше. Пріоритет після прийняття, хочу зауважити, що пріоритет після прийняття заяви приймальної комісії не може бути змінений. Заяву можна скасувати до прийняття її університетом без втрати пріоритету та втратою пріоритету, якщо вже заява була допущена до участі в конкурсі. Конкурсний бал, взагалі, як він, ну, його рахує, в принципі, сама система, да? Але, скажімо так, як в цьому році ви можете вступати як за національним мультипредметним тестом, так і за ЗНО минулих років, якщо хтось закінчив раніше школу, так, то обрахунок конкурсного балу, я поясню, як він по-різному буде обраховуватись. Значить, якщо ви закінчили в цьому році і здали національний мультипредметний тест, то конкурсний бал обраховується наступним чином. Це буде сума вагових коефіцієнтів, сума добутків, скажімо так, вагових коефіцієнтів на відповідну кількість балів за предмети відповідні, так, і плюс бал за успішне закінчення у рік вступу підготовчих курсів університету за шкалою від 0 до 10 балів у разі вступу на спеціальності, зазначені в переліку спеціальностей, яким надається особлива підтримка. Це в правилах вступу додаток 2.6, але зразу поясню, що всі наших 5 освітніх програм, на які ми здійснюємо набір, якраз відносяться до цих спеціальностей. І ще такий момент – галузевий коефіцієнт. Тобто після цього обрахунку конкурсного балу, якщо ви обрали серед, знову ж таки, додам, що всі наших освітніх програми відносяться до спеціальностей, яким надається особлива підтримка, і на яких розповсюджений галузевий коефіцієнт. Тобто конкурсний бал ще домножається на 1,02. І хочу зазначити, що в цьому році сільський коефіцієнт не має дії.
Ну і так, щоб вам було більш зрозуміло, розкажу на прикладі розрахунок конкурсного балу. Наприклад, Михайленко Михайло Михайлович вирішив вступити на механіко-математичний факультет. Причому він вибрав наші спеціальності, ну, наприклад, спеціальність математика першим пріоритетом. Українську мову він здав на 170 балів, математику на 199,9 бала, історію України на 174 бали. І в цьому році він склав, успішно пройшов курси в університеті. Тобто він отримує ще до 10 балів. Значить, як буде рахуватися? Те, що я говорила, сума добутків вагових коефіцієнтів на кількість балів відповідних предметів. Так, ми бачимо 0,3 помножено на 0,70, 0,5 помножено на 199,9 балів, плюс 0,2 на 174 бали, і він здав успішно, пройшов успішно курси, ще плюс 10 балів. І так як він обрав освітню програму, наприклад, математика першим пріоритетом, першим або другим пріоритетом, це саме на цих два пріоритети розповсюджується, цей конкурсний бал ще домножається на 1,2. І в результаті ми бачимо, що він має 190... бала. Але якщо ви є випускником минулих років і склали ЗНО, маєте сертифікат ЗНО 2019 або 2020 або 2021 року, то при цьому конкурсний бал буде обраховуватись трошки за іншою формулою, яку ви бачите ось тут. Це знову ж таки сума добутків вагових коефіцієнтів на відповідну кількість балів предметів, помножено на суму вагових коефіцієнтів і плюс ще успішне завершення курсів підготовчих курсів саме в цьому році, в році, в якому він вступає на механіко-математичний факультет, ще плюс до 10 балів. І крім того, знову ж таки, якщо він обрав пріоритет 1 або 2 серед наших освітніх програм, на які він хоче вступити, то ще цей конкурсний бал буде множитись на 1,2. Вступники допускаються до конкурсного відбору на місця державного регіонального замовлення та можуть бути рекомендовані або переведені на такі місця в разі наявності конкурсного бала не менше, ніж 125 балів. Конкурсний відбір в університеті в 2022 році проводиться на основі конкурсного бала і на бюджет, зазначу, і на контракт. Мотиваційний лист впливатиме виключно на черговість. Вимоги до мотиваційних листів визначені правилами прийому, які ви можете передивитися. Ну і сьогодні ще про це буде далі йти мова. Етап, коли вам треба подати документи для того, щоб вас зарахували на механіко-математичний факультет. Як ви вже пам'ятаєте, це з 29 серпня по 2 вересня. Для цього вам треба або приїхати в відбіркову комісію механіко-математичного факультету, яка знаходиться, це проспект Глушкова, 4Є, за адресою, так, кімната 20, і там подати такі документи. Заява, бланк отримуєте у відбірковій комісії, або ви можете вивантажити його з особистого кабінету. Оригінал або копія атестату та додаток до нього. Копія документа, що посвідчує особу. Якщо у вас паспорт у вигляді ID, то потрібен ще оригінал та копія виписки з реєстру про місце проживання. Копія реєстраційного номеру, облікової карти платника податків, тобто це має на увазі ідентифікаційний код, копія військового квитка або посвідчення про приписку для військовозобов'язаних, тобто це для хлопців, 4 картки розміром 3×4, згода вступника на обробку персональних даних, бланк отримуєте у відбірковій комісії, і папка швидкошивач для формування особистої справи. Наголошую, що копії документів без пред'явлення оригіналів не приймаються.
Але якщо ви знаходитесь в такій ситуації, що ви не можете приїхати в Київ і приїхати на механіку, саме на механіко-математичний факультет, ви можете надіслати документи на нашу скриньку. Зараз далі я її вам засвідчу, ви побачите. З накладанням цифрового підпису. Або ж ви можете надіслати поштою документи на юридичну адресу нашого університету. Ну і що робити, якщо залишились запитання? Телефони приймальної комісії, стаціонарний телефон і мобільний телефон. Хочу зазначити, що є. Далі адреса скриньки механіко-математичного факультету. І ще крім того, у нас університет МЕХМАТ є в соцмережах університету, де ви можете нас знайти і побачити різну інформацію, яка вас цікавить. Ну що ж, дякую за увагу. Вперед до успіхів. МЕХМАТ чекає на вас. Дякую, шановна Ірина Миколаївна. Ви знаєте, і продовжуємо далі розмову про правила вступу, про особливості цьогорічної вступної кампанії. Я з величезним задоволенням передаю слово гуру відбіркової комісії, пані Євгенії Кочубинській, доценту кафедри алгебри і комп'ютерної математики. Пані Євгенії, прошу вам слово. Добрий день. Так, рада всіх бачити, чути, шановні колеги, шановні абітурієнти. Так, Ірина Миколаївна вам вже розповіла досить детально про правила вступу, ви вже знаєте майже все. Я лише коротко зупинюсь на особливостях, що ж таке цей національний мультипредметний тест і що таке цікавинка цього року мотиваційний лист. Так, національний мультипредметний тест, ви, мабуть, це мабуть краще, простіше зрозуміти, ніж що таке мотиваційний лист, тому що ви всі готувалися до ЗНО. Так що таке національний мультипредметний тест? Це великий тест, один замість декількох іспитів. Він складається з 60 запитань, і обсяг у вас буде на це 2 години, 120 хвилин. Які предмети? Українська мова, математика, історія України. Перші 20 запитань – це українська мова, другі 20 запитань – це математика, останні 20 запитань – це історія України. А якщо ви вже почали готуватися, то, звісно, ви знаєте, приблизно які того роду може бути запитання. На всяк випадок я вам скажу, де можна знайти зразки. Зразки є на сайті testportal.gov.ua, ви там можете знайти. Зразки можна знайти на сайті ZNO-освіта.ua. Шукається просто, ви всі гуру пошуку, да, пишемо демонстраційний НМТ, і у вас випадає купа варіантів, як його писати. Тому я на цьому не хочу зупинятися. Я краще скажу вам трошки про мотиваційний лист, тому що кожного навчального закладу є певні свої формальні вимоги до мотиваційного листа. Взагалі, що таке мотиваційний лист? Це лист, де ви пояснюєте свої наміри, своє бажання навчатися на факультеті. Як він буде враховуватися? У вас в першу чергу враховуються ваші бали, бали, які ви одержали за цей національний мультипредметний тест. Але при рівності балів, цілком можливо, будуть враховуватись мотиваційний лист. Мотиваційні листи обов'язково будуть читатися, це я вам точно гарантую. Якщо не знаєш, з чого починати, є таке загальне правило. Не знаєш, з чого починати, почни спочатку. Що таке початок? Треба зрозуміти, на кого, на чиє ім'я писати мотиваційний лист. Перше, що ви робите, ви дізнаєтеся ім'я. Якщо це йдеться про наш факультет, то ви пишете на ім'я декану, ви дізнаєтеся ім'я декану відповідного факультету, оскільки ви тут, ви всі збираєтесь на наш факультет, да, я вам одразу тут навожу зразок, на чиє ім'я писати. Також декану механіко-математичного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка Оксані Безущак. А далі ви пишете, від кого цей мотиваційний лист. Я написала від себе, але я вже на МЕХМАТі, тому я сподіваюся, що я тут, що мене вже візьмуть з 1 вересня. Так, але ви пишете, від кого, і залишаєте свої контактні дані. Одразу такий технічний момент. Те, що я читала, я зараз бачу, що ви, коли ви будете підавати цей мотиваційний лист, у вас буде віконце, в яке потрібно буде вставити готовий текст. Але
можливо, щось зміниться, і вам потрібно буде дозавантажити документ. Тому моя вам порада. Перш ніж ви будете готувати ваш мотиваційний лист, перш ніж будете його завантажувати, перше, що зробіть, напишіть його в будь-якому текстовому редакторі, Word, Google Docs, де вам подобається. Тому що часу, щоб написати хорошого листа, потрібно досить багато. І якщо у вас буде відкрита форма, у вас буде обмежений час на те, щоб його завантажити. Тому спочатку підготуйте лист. Якщо у вас буде форма, яку потрібно буде ставити текст листа, ви що просто зробите, скопіюєте і вставите. Якщо потрібно буде завантажити документ, моя порада, зробіть, згенеруйте PDF-файл. Тому що в доківських файлах часто виникають проблеми при завантаженні. Та PDF кращий. Тепер за цей технічний момент. Що ж писати в цьому мотиваційному листі? Яка його структура? А мотиваційний лист складається з трьох основних частин. Вступ, основна частина, висновки. Що писати в кожній з цих частин? В вступі ви спочатку пишете, звісно, ви починаєте з чого? Всі ми ввічливі, ми починаємо зі звертання. Я одразу вам написала тут правильне ім'я в кличному відмінку, щоб ви не думали, як правильно написати. Грамотність теж оцінюється. Та ви починаєте зі звертання, шановна Оксана Милянівна. А далі дуже коротко, буквально двох реченнях, говорите про себе, щоб було зрозуміло, хто ви, що ви хочете. Основна частина, це, власне, є основна частина, це основний зміст вашого мотиваційного листа. Що ви повинні там висвітлити? Ви повинні висвітлити мету вашого вступу, що ви очікуєте, що ви очікуєте від навчання, що ви очікуєте від навчального закладу, що ви очікуєте, в першу чергу, від самого себе, ваша зацікавленість навчанням. Чому вас цікавить цей предмет? Чому вас цікавить саме ця освітня програма? Одразу зауважу, мотиваційний лист прив'язується до заяви. Так? Тому не потрібно робити багато копій одного того листа і змінювати лише назву освітньої програми. Все ж таки подумайте, де які свої переваги для вас саме даної освітньої програми. Підкресліть свою зацікавленість саме цією освітньою програмою, саме цим навчальним закладом, саме цим факультетом. Про що варто, звісно, не забути, це про свої здобутки, про свої професійні здобутки. Я тут оранжевим кольором виділила Олімпіади КНУ. Якщо ви є учасником будь-якої Олімпіади, обов'язково про це кажіть. Якщо ви учасником нашої Олімпіади, тим паче про це кажіть. Якщо ви є переможцем, ну це ж точно про це напишіть, що ви мали, крім того, що були учасником, ви ще були переможцем цієї Олімпіади, як Олімпіади нашого університету. Якщо ви брали участь в Олімпіадах обласного, шкільного рівня, теж обов'язково про це вказувати. Та вказувати, чим ви цікаві, та чим ви специфічні, чому саме вас повинні обрати, та чому саме ви повинні навчатися на цьому факультеті. І це основна частина, де нам потрібно бути декілька тез, причому обґрунтованих, так, в своїх зацікавленостях, очікуваннях, здобутках. І остання частина – це висновки. Це має бути буквально 2-3 речення, де абітурієнт підкреслює свою зацікавленість, свою впевненість у виборі цієї чи іншої освіти. Програми. Чи є зразки? Так, зразки є. Я тут навела два посилання. Ясно, що зразків можете знайти багато. Я навела посилання на телеграм-канал підрозділ для абітурієнтів нашого факультету. Там просто в закріплених повідомленнях є купа варіантів про мотиваційний лист. Там є приклади мотиваційного листа, зразки, критерії оцінювання, нормативні акти. І також офіційна інформація є на сайті приймальної комісії, там теж є великий розділ саме тому, що стосується мотиваційних листів. Але про що не забувайте, зразки – це добре. Але я вам в жодному разі не раджу знайти який-небудь зразок, ставити замість тих імен своє ім'я, замінити одну освітню програму на іншу, подати. Ні, не потрібно. Запорука вашого успіху – це щирість, де ви повинні написати цей лист від себе. Нехай він буде наївним, нехай він буде, можливо, не таким красивим, як ви бачили в когось зразках, але нехай він буде щирим. Це завжди оцінюється, це завжди позитивно впливає на людину, яка буде цього листа читати. Якщо ви забули щось запитати, вам вже Ірина Миколаївна сказала, да, це, по-перше, звертайтесь лише до офіційних джерел, найбільш повна офіційна інформація – це на нашому сайті. І я вам теж навожу ті самі телефони, приймальна комісія, раптом ви не встигли занотувати, зараз є ще можливість це зробити. Що буде оцінювати критерії оцінювання мотиваційного листа? Це що? Дотримання структури, лаконічність, чіткість, аргументовність і, не забуду про це сказати, грамотність. Да? Будь ласка, не полінуйтесь, перевірте спелчекери, почитайте, щоб все було написано правильно, без помилок. Ви ж повинні справити гарне враження на людина, яка читає ваш мотиваційний лист. Якщо ви ще забули запитати, я тут забрала ті питання, які можуть
бути в останній момент. Ви прослухали, що говорила Ірина Миколаївна та Ніна Васильівна. Так? Чи можна буде подавати документ онлайн, якщо не буде можливості підвести особисто? Так, цього року можна за накладанням Олени Миколаївни цифрового підпису. А питання, яке часто виникає, чи є гуртожитки на Мехматі? Так, гуртожитки є, і в нас ще не було жодної ситуації, коли всі студенти, які потребують гуртожиток, не були поселені. А це завжди вирішується. Яка буде форма навчання? Дистанційна, гібридна? Тут я, на жаль, не можу так певно сказати так, як на всі попередні запитання, тому що ми чекаємо на офіційне розпорядження. Але що я точно можу вам сказати? Чи цікаво вчитися на Мехматі? Так, звичайно, цікаво, тому я всіх запрошую, всіх вас чекаю. Цікаво? Це буде точно. Інколи буде важко, але все ж таки це буде надзвичайно цікаво, корисно. І я корисно як і для вас, так і для майбутньої нашої держави. І ще раз, на всяк випадок, якщо запитання ще лишилися або виникнуть пізніше, так занотовуйте номер телефону і ставте свої запитання пізніше. Всім успіхів, да, чекаємо всіх на нашому факультеті. Дякую, пані Євгенії. Ну що ж, шановні наші учасники нашої зустрічі, ми завершуємо наш блок новин. І на завершення блоку новин лише правдиві новини від студентського парламенту механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Екстрені новини. Якщо ви дивитеся прямо зараз, то це тому, що ви збираєтесь подати документи кудись, куди вам дійсно не слід їх подавати. Близькі друзі називаються помилкою століття і благають вас подумати про що завгодно, окрім подання документів на цю доменічну освітню програму. Це не ваша історія попелюшки, це крінжовий момент, який не буде давати вам спати протягом наступних 4 років. Друзі та сім'я бажають вам дуже збери себе нарешті докупи і подай документи на Мехмат. І ми бажаємо вам того ж. З вами Анна Русінова. Докладніше про це пізніше. Це правдиві новини. Всім привіт! Незважаючи на ситуацію в країні, я знаходжуся у своєму рідному маленькому містечку, що на Чернігівщині. Чи міг хтось із нас уявити, що мене лише 77 років, як історія знову внесе корективи в наші долі? Саме зараз ми, як ніхто, розуміємо, що майбутнє нашої країни в наших руках. І саме ми зможемо підняти її на новий культурний і економічний рівень розвитку, з чим тісно пов'язана наша спеціальність. Ми не політики, не архітектори, не агрономи. Але саме ми зможемо об'єднати всі ці галузі. Бо після закінчення Мехмату будь-яка дорога та галузь здаватимуться тобі досяжною. Щиро дякую попередньому журналістові за його вклад в наш випуск. Передаю слово наступному репортеру. Війна не триватиме вічно, тож на це потрібно зважати. І коли ви заспокоїлися, відчули себе в безпеці та зрозуміли, як саме можете допомогти своїй країні там, де ви є зараз, варто замислитися про майбутні перспективи. Подумайте, а що далі? Чому Мехмат? Запитаєте ви, невже досі комусь ще треба доводити, що Мехмат – це круто? Математики ж круті тим, що вони не намагаються комусь щось-небудь довести. Вони, в першу чергу, самі намагаються зрозуміти, як все влаштовано. Вони ніби детективи, які хочуть дізнатися всі таємниці цього Всесвіту. А найголовніше, чому вас навчить Мехмат – це навіть не математика і не програмування. Наш факультет навчить вас думати. Яке щастя, що є Мехмат. Я – Кот Олена. І це терміновий репортаж новин. Зараз я знаходжуся не в Києві, але Мехмат назавжди в моєму серці. Отож, танцювальний факультет, розважливе студентське життя. І все це, обраховуючи логарифми та інтеграли в умі. Кожен студент механіко-математичного факультету є настільки різностороннім, що здатний одночасно підготуватися до сесії та втілити в життя власні ідеї проєктів. Звісно, за допомогою знань, які він отримав на Мехматі. Також є дуже цікавий факт, доведених вченими, що найкращі математики та програмісти є українцями. І вони звідки? З Мехмату. І про це вже знають у будь-якому куточку світу. Давайте і ми доведемо цю теорему. Математичний аналіз, плюс лінійна алгебра, плюс програмування, плюс економіка дорівнює найкращий студент найкращого факультету з великим майбутнім. І це очевидно. Теорему доведено. Слово тобі, Аню. Мехмат танцювальний. Мехмат креативний. Мехмат патріотичний. Мехмат неповторний.
Ще у нас стипендія вища, ніж на багатьох факультетах. Що? Це правда? Ед Ширан випустив відео на пісню «Ту степ», зняте на вулицях Нічного Києва та біля будівлі механіко-математичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. Він звернувся до усіх глядачів та розповів про свої враження. Дякую долі, що мені випала можливість побувати в чудовому українському місті Київ та відзняти один з моїх кліпів біля будівлі саме механіко-математичного факультету. Зізнаюся, що зі школи дуже полюбляв математику, але так вже склалося, що я став співаком. Я часто жалію, що в свій час не став студентом мехмату, тому ноги самі ведуть мене сюди. Це були правдиві новини. Я їх ведуча, Анна Росінова. За докладнішою інформацією звертайтесь до адміністрації факультету та викладачів. На все добре. Мийте руки та хай щастить!